Чернігів, північний форпост України. Він витримав облогу, відбив наступ Орди і не дав ворогу прорватися до столиці. Аби помститися за зірвані плани, російська армія знищувала місто снарядами та багатотонними бомбами. Стадіон Гагаріна, де готували олімпійців, став однією із багатьох цілей окупантів. Цей комплекс для Чернігова знаковий. До війни тут збиралися тисячі футбольних вболівальників та любителів спорту. А зараз це поле із уламків глядацьких трибун та вирв із артилерійських снарядів. Із домашньої арени футбольного клубу «Десна» рашисти не залишили нічого. Стадіон демілітаризували двічі – 5 та 11 березня. Спершу із артилерії, а потім з повітря. Був завданий дуже серйозний авіаудар, скинуто 9 бомб, одна з них не розірвалася, 500 кілограмів. І інфраструктура стадіона спортивна була знищена повністю. І тепер комплекс доведеться відбудовувати з нуля. Приблизну суму збитків вже оцінили. Як кажуть, на пальцях, ну десь приблизно 10 мільйонів доларів. На вулиці холоднеча, дощ, а на лижній базі в Чернігові горить асфальт. На трасі всі найсильніші. Цей сюжет про підготовку збірної України до чемпіонату з біатлону зняв наш кореспондент у 2015-му. А це все, що залишилося від лижної бази. Тут спортсмени тренувалися і проживали. Всередині березня росіяни скинули сюди авіабомбу. Разом із приміщеннями згорів і спортивний інвентар. Колись були у нас ролікові коньки. Це вже залишки там від класичних лижоролерів. До російського вторгнення тут тренувалося понад 300 спортсменів. Більшість із них були змушені виїхати за кордон. А тим, хто залишився... Дітям немає де прийти передягнутись, де просто піти потренуватись, тому що небезпечно. Бо ж територія певний час була під рашистами. І у нас люди тут проживали. Потім у нас... Звісно, що сюди заходили вже росіяни. Що тут навіть преса була, там руська звізда тут десь валяється. 10 днів у підвалі бази разом із іншими спортсменами та тренерами ховалася біатлоністка Дар'я Блажко. Прилетіли з Пекіна, потренувалися буквально 2 дні і от почалась війна. Довелося швидко облаштувати підвальне приміщення, адже поміж дорослих були і діти. Готували в мультиварках. Ставили обігрівателі, щоб хоч як-то отаплювати приміщення. Ми бачимо оцю вирву, будь ласочка, і саме сюди потрапила. Іскандером рашисти зруйнували і молодіжний центр у самому серці Чернігова. Він пережив Другу світову, але не витримав навали ординців. Що повибивало всі вікна, ну якби знищили деякі двері, зруйнувало дах, але то все посильно. Єдине, що ну, червона зала просто знищена. Коли ракета влучила в центр, Юрій був на роботі. З перших днів повномасштабного вторгнення він волонтерить та роздає жителям гуманітарну допомогу. Приїжджаємо, її приймаємо, розфасовуємо, ставимо на облік і потім вже по заявкам розвантажуємо по області. Загалом за 5 місяців війни Росія завдала спортивній інфраструктурі колосальних збитків. Більше 100 об'єктів зруйновано. Більше 160 мільйонів доларів потрібно нам для того, щоб нам відновити, відбудувати. Втім, спонсори уже є, тож залишилося дочекатися нашої перемоги. Карина Вакарєва, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».